Медична галузь області за перше півріччя цього року профінансована на 99,7%. Але цифри не тішать, бо в основному це виплата зарплат медичним працівникам та оплата за енергоносії. На оновлення матеріально-технічної бази доводиться залучати позабюджетні кошти. Як виживає галузь та як вижити пацієнтам – дивіться у сюжеті. Щороку виживати пацієнтам стає важче. Рівень інфляції зростає, ціни на енергоносії також, медикаменти дорожчають, відповідно, лікування у медичних закладах дорівнює майже відпочинку на курорті. Додайте до цього оплату за обстеження, благодійні внески на галузь охорони здоров'я і хворого можна одночасно лікувати від депресії. Відтак, лікувальні заклади працюють зараз в умовах жорсткої економії. Не дивно, бо грошей ледве вистачає на зарплату лікарям, заборгованість якої зараз 2 мільйони гривень. В середньому медик області сьогодні отримує 1500-600 гривень. Незважаючи на фінансові труднощі, щось та й робиться. Відкривають філії гемодіалізного центру, модернізують медичні заклади, використовуючи додаткові або спонсорські кошти. У нас проходить і модернізація, і покращення матеріально-технічної бази, і покращення якості надання медичних послуг. Так було в Бічі Золотому відкрито відділення для лікування людей, які повернулися, хлопців, які повернулися з антитерористичної операції на 50 ліжок. Там проведено у нас ремонти, створення їм умови. На базі Бережанської центральної районної лікарні проведено ремонт та відкрито дитяче відділення з 11 палатами. Оновлено сучасні умови. На базі Заліщицької центральної районної лікарні відкрито гемодіалізне відділення. Тут ми можемо допомагати пацієнтам з проведенням гемодіалізу. Зовсім донедавна ці пацієнти тричі на тиждень добирались до обласного центру за, скажімо, 100 кілометрів. Тепер вони абсолютно мають змогу це проходити на місці. Коментуючи ситуацію про надання екстреної медичної допомоги і резонансного випадку про нетверезого фельдшера, пан Овчарук повідомив, що і лікар, і фельдшер Тернопільської лікарні швидкої допомоги звільнені з роботи. Також наголосив про останні новини. Відкрито гарячу телефонну лінію для учасників АТО за номером 25-48-76, де мобілізовані бійці можуть звертатися за консультацією. Працівники скерують їх у потрібний медичний заклад. Тобто він звертається і, наприклад, каже, от у мене, наприклад, є проблеми там з якимось там здоров'ям, так? От і ми, збираючи в нього інформацію, ми зразу його визначаємо, в який лікувально-профілактичний заклад він може звернутися. І в той же час паралельно ми, значить, зв'язуємося з цим закладом, і вони оперативно його приймають і надають медичну допомогу.